Вітаємо з України. Новини на відкритому у студії Валерія Майна. Сьогодні наша країна вперше відзначає День державності. Сьогодні ми виборюємо наше право на самовизначення, національну ідентичність та неподільність. Тож про головне на цю годину – далі у випуску. Місто з пташиною високості. До Дня української державності у Дніпрі випустили пазли з міськими краєвидами. Їх можна буде збирати в культурних осередках міста. Розвідуватимуть позиції окупантів та допомагатимуть шукати людей під завалами. Дніпро передав військовим рятувальникам 30 безпілотників. Пішов у засвіти. На Дніпропетровщині попрощалися з десантником Миколою Дуєнковим. Він загинув на Донеччині, захищаючи країну від окупантів. Тракторні війська. «Укрпошта» презентувала нову патріотичну марку. На ній трактор, що тягне російський танк. Це четверта марка, випущена з початку війни. Про це та інше більш детально. День української державності у Дніпрі відзначили на Алеї пам'яті. Там вшанували загиблих захисників та поклали квіти до стели з іменами полеглих воїнів. Тих, хто під українським прапором віддав своє життя за рідну країну та її свободу, вшанували хвилиною мовчання. А священники провели молебень за загиблими і помолилися за перемогу України. День української державності наша країна відзначає вперше. Ми йшли якнайменше 500 років до цього моменту, виборюючи його у всіх війнах, у всіх негараздах, виборюючи їх у козацькій державі, виборюючи українській народній державі, виборюючи після незалежності в 91-му року, виборюючи сьогодні у військовий стан, у дуже трагічний військовий стан. Тому це дуже слушне свято, яке має бути в нас закарбоване в нашому календарі святковому, і не тільки святковому, і буденному календарі. Ми маємо пам'ятати про нього, бо люди віддали за нього життя, і маємо рухатися далі, розбудовувати нашу державу, європейську державу. Ми що? Ми цінуємо, пишаємося. Ну і будемо, так сказати, бажати тільки перемоги, бо тільки вільна Україна може бути щасливою. А у філармонії до свята державності влаштували тематичний концерт. Артисти вітали глядачів запальними та ліричними українськими піснями, відомими народними творами та популярними сучасними композиціями у джазовій обробці. А ще підбадьорювали українськими гуморесками, звучали й автентичні українські інструменти. Для гостей свята тріо бандуристок виконало народні композиції. Це є одним із символів нашої держави, як і тризуб, калина, і українська пісня. Це все такі дуже міцні символи, які мають свою історію. І у бандури також є своя історія, яка була пригнічена дуже багато років через репресії. А ми все одно ми намагаємося існувати і існуємо дуже гарно і процвітаємо, і ми все одно несемо цю бандурну музику в світ. Воно нове, це свято державне, ми його будемо святкувати подальшому. Я раджу більше свят, більш концертів, більш емоцій. Крім того, до Дня української державності у Дніпрі презентували новий пазл – на малюнку «Місто з пташиною високості». На передньому плані розвивається величезний прапор України. А далі, за горизонтом, видно річку, парк Шевченко, Монастирський острів та лівий берег Дніпра. Ілюстратор пазлу Максим Паленко каже, найважче в роботі було уникнути географічних ляпів. Загалом випустили 450 екземплярів гри «Головоломки». Їх передадуть до закладів по позашкілля, музеїв та молодіжного центру. Зазначимо, це вже другий пазл з краєвидами Дніпра. У кожній грі по 500 елементів. Ми взяли за основу цю частину міста, там, де парк Шевченка, там, де оця щогла величезна з прапором, там, де Дніпро. Насправді я думаю, що це найвідоміша частина міста, тому що, в принципі,
Там і Дніпро видно, і насправді це моя улюблена частина міста. Тобто я люблю ходити на цей острів, я люблю парк Шевченка. Треба було це все зібрати докупи, тому що коли ти ходиш по вуличках, це одна справа, а коли тобі треба це все якось зобразити, і щоб це співпадало, і щоб не було ніяких там географічних і якихось там ляпів. Це в принципі, да, це така основна робота, це от власне зібрати докупи, просто намалювати, це вже така, це 30%. Окупанти навмисно цілять по сільгосппідприємствам та знищують українське зерно. Сьогодні у селі Шестерня Криворізького району рашисти обстріляли з РСЗВ агропідприємство. Там згоріли 10 тонн пшениці. Через обстріл сталося ще дві пожежі на відкритій території. Рятувальники кілька годин приборкували полум'я, аби воно не перекинулося на житловий сектор. На місці працювали 12 пожежників та дві машини. Ось так виглядають поля наші українські. Після обстрілів цих рашистських організмів. Немає в них нічого святого, це нація руйнівників, вбивць. І до чого вони доторкаються, все вони руйнують. У свою чергу піротехніка знищили 40 касет, що залишились після ворожих обстрілів Криворізького району. Про це повідомили в обласному ДСНС. 13 небезпечних елементів від урагану рятувальники виявили у Зеленодольській громаді поблизу села Мар'янське. Ще 27 часток від торнадо С знайшли в селі Шестерня Широківської громади. Усі небезпечні касетники сапери знешкодили. Під несамовитий плач близьких та гімн України у Губинісі попрощалися із загиблим героєм. Микола Дуєнков – десантник, який віддав своє життя в боях на Донеччині. Не дочекалися чоловіка з війни, дружина та двоє дітей. Живим коридором навколішки провели героя в останню путь до місця спочину. За тиждень йому мало б виповнитися 37, однак доля та війна вирішили інакше. В останню путь героя-десантника Миколу Дуєнкова проводжали рідні та близькі. Попрощатися із загиблим зібралася майже вся Губиниха. Працьовитий, відповідальний, компанійський. У рідному селі Микола Дуєнков залишив про себе добру згадку. Кулька молодець, кулька в мене на глазах почти що виріс з дитинства. Перший клас, другий клас, третій, пішов. Щоб я так об нього погано слово почув або сердито щось комусь відповів. Ні. Микола Дуєнков воював у складі 25-ї окремої повітряно-десантної бригади. Його життя обірвалося у боях на Донеччині. Вдома на його повернення чекали дружина та двоє діток. Однак живим чоловіка та батька вже не побачили. Така золота дитиночка. Він дуже хороший був, дуже веселий в компанії. Всі нас усіма гуляв, танцював, передівався, його всі любили. Він у нас був золота дитина. Дуже жалко його. Ніколи не відказував нікому, хто де. І на роботі його всі дуже любили. Маленький ростом, але дуже шустренький такий був. Такого чоловіка, сина та батька варто ще пошукати, кажуть сусіди та однокласники. Люблячий, хазяйновитий та добрий, а ще гарний та вірний друг. Колю знав як гарну, порядну людину. Завжди він допомагав. Був, як сказати, безобідним, тобто, щоб по школі там битися, не битися, був нормальна, спокійна людина. Він як чоловік захисник, отак. Він йшов туди як захищати свою родину, свою сім'ю, отак. Настрій такий в нього був. До війни Микола жив звичайним життям. Працював на фабриці з виготовлення вікон. Нещодавно придбав власний будинок неподалік батьківської хати. Будував плани, але війна їх змінила. Він був зразковим солдатом, прикладом для своїх побратимів, справжнім патріотом. Він загинув в бою, загинув як герой. Навколішки, утворивши живий коридор та під гімн України, провели в останню путь Миколу Дуєнкова. Він ціною власного життя виборював перемогу для своєї країни. Пам'ять про нього й надалі житиме в душах близьких, в серцях рідних та друзів. Дар'я Пшенична, Ольга Величко, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».
30 розвідувальних безпілотників передав Дніпро військовим та ДСНСникам. Дрони різних моделей. Зокрема, деякі мають тепловізори, тож вони стануть у пригоді не лише бійцям, а й рятувальникам. Завдяки дронам пожежники швидше відстежуватимуть осередки загоряння та шукатимуть людей. Ці моделі вважаються найкращими для ведення розвідки та спостереження. Безпілотники також мають досить потужні камери, що дозволяють бачити віддалені об'єкти. Вони маневрові та стійкі до змін погоди. Вони відправляться найшвидшим часом в зону проведення бойових дій, де наші підрозділи виконують бойові завдання. Дуже корисно, наскільки ми знаємо, дальність польоту дрону більше 20 кілометрів. Ми зможемо бачити, мати очі в глибокому тилу ворога. Це дуже корисно. І при цьому висота максимальна, на якій піднімаються ці дрони, це близько 6 кілометрів, що недосяжно для більшості протиповітряної оборони ворога. Тяжело посчитати, яке кількість матеріально-технічних ресурсів штабу оборони Дніпра і мерія вместе з благотворительним фондом ТАВС передали для нужд фронту. І хочу підчеркнути окремо ще й особо, що це не остання партія, ми будемо і далі займатися всіми питаннями укріплення обороноспособності нашої області, нашого міста. І, пользуясь случаем, ще раз хотів би обратитися до всім неравнодушним гражданам, присоединяйтесь до нашим усиллям, присоединяйтесь до фонду ТАПС, ми чекаємо будь-яку допомогу і будемо їй раді. Компанія «Байкар» безкоштовно передасть Україні безпілотник, на який поляки зібрали 22,5 мільйона злотих. Про це турецька компанія повідомила організатора збору Славоміра Сіраковського. У листі йдеться, цитую, «Нас вражає, як сотні тисяч поляків взяли участь в організованій акції. Ми хочемо бути частиною цього людського відображення солідарності, тож безоплатно передамо «Байрактар» українцям, щоб вони могли якнайкраще захистити батьківщину». Кінець цитати. Зазначимо, кошти на безпілотник для ЗСУ задонатили понад 217 тисяч поляків та 1000 білорусів. Нагадаємо, збір коштів на безпілотник завершили достроково, але залишили його відкритим. За домовленістю України, Польщі та Туреччини зібрані гроші на «Байрактар» передадуть на гуманітарну допомогу нашій країні, а надлишок перерахують на потреби ЗСУ, повідомив Славомір Сіраковський. Не встигли в Польщі завершити збір на «Байрактар», як запустили кампанію зі збору коштів на 3 гвинтокрили для евакуації поранених. Про це повідомила громадянська ініціатива «Зброїме України. Ми озброюємо Україну». За 35 днів планують зібрати 8 мільйонів злотих. Купуватимуть гелікоптери українського виробника, аби спростити логістику і технічне обслуговування, а також підтримати українську економіку. Організатори кажуть, вертольоти допоможуть швидше евакуювати поранених та надавати необхідну меддопомогу, бо оснащені сучасним медичним обладнанням. Для поранених має значення кожна хвилина, і ми хочемо, аби в медиків у боротьбі з часом була перевага. Спрямувати кошти на допомогу сил протиповітряної оборони Дніпропетровщини – мета благодійного концерту «Blues for Ukraine». Захід «Просто неба» 29 липня. Що у програмі та скільки коштує квиток – у студії новин відкритого розкаже представниця оргкомітету благодійного концерту «Blues for Ukraine» Валерія Харченко. Вітаю, Валерія. Вітаю. Тож, як виникла ідея блюзу за Україну? Яка мета концерту? Взагалі ідея виникла ще у 2014 році. Тоді Оксана Семехіна організувала джем блюз «Blues for Ukraine». Тоді ми збирали гроші на АТО, тоді були закуповані машини, аптечки, медикаменти. Також ми направляли гроші для переселенців. Зараз у нас мета – це 350 тисяч гривень на протиповітряну оборону «Схід» для нашого регіону. Скільки коштуватиме квиток? Квиток коштує 200 гривень. Усі спрямовані кошти йдуть на допомогу якраз 350 тисяч ППО «Схід». А також ми залучаємо людей, щоб вони донатили також. Також у нас є і лоти, які також 100% йдуть на цей збір. Які гурти виступатимуть? Виступає юна співачка Єва Сірота та відомий на всю Україну гурт «Тримайся за». Під час концерту плануєте великий аукціон лотів, більш ніж сотня унікальних витворів мистецтва. Розкажіть, як ви знайшли стільки лотів і які з них найцікавіші? Та чи у вас на заході будуть тільки картини або щось ще?
Кожен лот, який представлений у нас на аукціоні, має не тільки свою історію створення, а й історію зустрічі з нашим фондом. Я розповім вам трішки про наші лоти. Наприклад, картина «Вечірній Харків» художника Савченко Костянтина. Вона ще була написана до війни. Ось також у нас є картина з Херсону, яка прямувала до нас 2 тижні. Вона нам була передана за вдячність за те, що ми надсилали до Херсону гуманітарну допомогу. На ній намальована дуже красива сова. Картина дуже велика, написана маслом. Ну, дуже красиво. Так, і також у нас є картини, представлені стосовно тематики війни. Наприклад, картина, намальована маслом АТО, називається. Також у нас будуть представлені лоти, різні вироби ручної роботи. Також у нас представлені артефакти з війни, скажімо так. Це тубуси, це гільзи. Люди можуть прийти розмалювати та придбати. Самі ж лоти, вони нікуди не діваються. Вони представлені на нашому сайті, на наших соціальних сторінках. Тобто аукціон триває постійно. Що саме плануєте придбати на зібрані на концерті кошти? Всі зібрані кошти йдуть на допомогу повітряного командування «Схід» для організації зв'язку для нових мобільних груп, виявлення та бойових груп. Ось, також на покращення комунікації між підрозділами. Це все спрямовано на посилення повітряної та протикабельної оборони. А наразі в нас наявні 19 позицій, такі як кабелі, телефонні апарати, джерело безперебійного живлення та акумулятори, маршрутизатори. І наостанок нагадайте ще раз, де, коли та о котрій чекаєте на гостей. Ми вас чекаємо в цю п'ятницю, 29 липня о 18:00, сад Площі культури та креативу. Це дуже велика та красива локація на свіжому повітрі, сад колишнього музею українського мистецтва. Дякую вам за ваші відповіді. А я нагадую, гостею студії новин була представниця оргкомітету благодійного концерту «Blues for Ukraine» Валерія Харченко. Говорили про благодійний концерт, який відбудеться вже цієї п'ятниці. Усі злочини зафіксують. У США запустили проєкт «Russia Theft Watch», що збирає факти пограбування Росією української продукції. Серед експертів – ініціатива з вивчення російського піратства, екс-урядовці, фахівці з міжнародної торгівлі та нацбезпеки. У першому оприлюдненому звіті вже з півсотні окремих інцидентів, які доводять перевезення суднами українського зерна та металопродукції, що вкрала Росія. Це підтверджують супутникові фото та дані навігаційних компаній. У доповіді йдеться про те, що вкрадений метал доправляють до російських промислових підприємств, а зерно везуть до Туреччини чи Сирії. Подекуди, аби приховати походження продукції, перевантажують її у Росії на інші кораблі. Представники проєкту кажуть, у наступних звітах нададуть висновки щодо мінімізації наслідків російського мародерства. Зокрема, представлять механізми передання Україні активів Росії, заморожених по всьому світу. 5 років за зраду. У перші дні війни співробітники СБУ Дніпропетровщини викрили мешканця Дніпра, який збирав інформацію про дислокацію та переміщення військової техніки ЗСУ. Чоловік активно підтримував в соцмережах «Руський мир» і окупацію українських територій. В одній з закритих груп в інтернеті вийшов на зв'язок з іншими прихильниками країни-агресорки. І через них передавав дані про рух колон військової спецтехніки та особового складу українського війська. За наявною інформацією, зловмисник не зупинявся виключно на отриманні розвідної інформації, а й планував практично допомагати агресору. При проведенні обшуку у нього знайдено гранату, яку він міг використати на шкоду державній безпеці країни. Співробітниками СБУ протиправну діяльність злочинця заблоковано, а у ході обшуків вилучено комп'ютерну техніку, засоби зв'язку та вибуховий пристрій. Наразі судом злочинця визнано винним у скоєнні злочинів, передбачених статтею 110 та статтею 263 Кримінального кодексу України. За ґратами він проведе 5 найближчих років. Яровенко, Таран, Медін, Чередник. Легенди футболу Дніпра сьогодні зіграли товариський матч з захисниками. Військові на день вирвалися заради гри, а присвятили її Дню Державності України. Як пройшов матч і хто вийшов переможцем? Наші журналісти спостерігали за футболістами. На полі футболісти буквально уводять м'яча з-під носу в один одного. Право, дай! Інколи падають. Та зрештою м'яч таки опиняється у воротах.
У володарів шкіряного м'яча на полі два тайми. У результаті – нічия. Рахунок – 2-2. Ми сьогодні тут зібрались, ми пообщались, ребят видвинули, ребят підтримали морально, вот, зіграли гру. У них була можливість трохи перезагрузитися. В команді синіх сьогодні грали захисники. Серед них Євген. Раніше він займався футболом та зараз захищає країну. І каже, на момент, коли знову вийде на поле, чекав аж 5 місяців. Тепер щасливий. Гра сподобалась. Грали ми з такими великими професіоналами, яких ще ми дивилися по телебаченню. Ми їх всі знаємо, ну, легенди. Та самі ж легенди та ветерани футболу кажуть, справжні зірки на цьому матчі – наші захисники. Здоров'я, честь і хвала, поблагодарить за мужество. Те, що на одному полі зійшлись і чемпіони, і герої, не випадково діляться у футбольній асоціації. Там кажуть, для цього спеціально підбирали день. Сьогодні Україна відмічає велике свято, День державності, уперше у нашій історії, нашої держави. І наша асоціація футболу, хлопці, футбольна родина. Ми планували зробити якусь таку справжню таку спортивну подію, гарну, і приурочити її до цього особливого дня. А наприкінці матчу захисникам вручають грамоти. А ще, незважаючи на нічию, кубок переможця. Кубок, кажуть захисники, заберуть на позиції. Сподіваються, що він принесе їм вдачу. Вже не на футбольному полі, на полі бою. Аліна Шевченко, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». Трактор, що тягне танк. У Дніпрі погасили чергову марку із серії «Доброго вечора, ми з України». Це вже четверта марка «Укрпошти», випущена з початку війни. Цього разу на Таврові – реальна історія з Миколаївської області, коли аграрій на тракторі доставив ЗСУ трофейний російський танк. Чергу за омріяною маркою на головпоштамті деякі дніпряни займали вдосвіта. Хтось каже, подарує її рідним, а хтось залишить собі на згадку. Про нову поштову історію України – далі в сюжеті. Четверта та не менш бажана. До Дня державності України у Дніпрі погасили чергову марку. Її дизайн обрали українці, голосуючи онлайн. Так, тракторним військам сказали 340 тисяч українців. На марці – український трактор, що тягне трофейний танк окупанта. Авторка ескізу – дизайнерка та викладачка живопису Анастасія Бондарець. Ця марка – це про силу, про незламність, про дух українського народу. Це про те, що кожен з нас наразі на своєму місці саме наближає ту перемогу, ту мрію, про яку кожен з нас мріє. У головному відділенні пошти ажіотаж. Усі чекають на старт продажу. Кожен з них тепер філателіст. Я вважаю це патріотично купити марку, підтримати Укрпошту, підтримати армію. Ось, я вважаю, я вже подзвонив, прийде мій батько, він також придбає цю марку. Сьогодні наймолодший покупець Лев. Йому лише 6 місяців та, незважаючи на вік, малюк терпляче чекає своєї черги. Ти стоїш в очереді, стоїш в очереді. Серед інших і заслужені філателісти з досвідом. Юрій у власній колекції має вже більш ніж 25 тисяч марок. З 2014-го чоловік став до лав ЗСУ. Та попри війну, справу життя колекціонування не полишає. До Дніпра на погашення марки приїхав аж з Тернополя. По можливості я стараюся робити спецпогашення в Дніпрі, оскільки мої хлопці підстрахують мене в інших містах. Ну, по суті, я намагаюся робити погашення зі всіх міст, і відповідно, сьогодні всі марки, які я отримую, лишу собі комплект, все решта піде іншим моїм знайомим філателістам. Декілька годин живої черги і ось він – момент, на який так довго всі чекали. Гасять перші марки представники Укрпошти та влади. Естетична цінність, безумовно, ви бачите, да? Як на цьому прикладі, що тут є, безумовно, якби з естетичної точки зору, це гарно. Що стосується філателістичної цінності, це вже інше питання. І відповідь на це дасть тільки час. З часом ми будемо розуміти, що важливо, що не важливо, що більш цінне, що менше. Фактично вся Україна, ніби податок, несе свої кошти на Укрпошту.
віддає свої гроші за нову марковану продукцію. І це дуже добре. Це показує і підтримку нашої України, і показує підтримку «Укрпошти» як одного з найбільших підприємств України. І надає можливість наповнювати державний бюджет за рахунок продажу цих марок. Ну а саме ця марка, вона показує незламність українського народу, наш гумор. Після офіційної частини – довгоочікуваний продаж. Сергій, аби придбати новеньку марку, прокинувся з першими півнями. Я прийшов о 5-й годині, приїхав. Так. Я порушив комендантську годину на 15 хвилин, бо мені треба було доїхати сюди. І в 5-й годині я був, і був вже вторий. Передо мною ще був парень, той теж приїхав, той самий перший був. Тираж марки з тракторними військами – 5 мільйонів екземплярів. На Дніпропетровщині у продажу зараз майже 30 тисяч. Вартість марки – 18 гривень, конверта – 6, листівки – 10 гривень. 3 мільйона – це марки з літери М для кореспонденції внутрі України. 2 мільйона – це марки з літерою W для кореспонденції за рубеж. Як завжди всіх цікавить, є якісь обмеження на покупку в перші дні. Так, ці обмеження є, дабы не створювати, скажімо так, спекуляцію нашими марками. В перші 3 дні буде доступно для кожного чоловіка по 2 листа першого номіналу і другого номіналу, по 10 відкриток і 10 конвертів. Придбати марку та іншу продукцію можна також онлайн. Зокрема, у філателістичному магазині «Укрпошти», маркетплейсах та на міжнародних майданчиках. Разом із маркою продають і тематичний мерч із зображенням марки – футболки, магніти, відкривачки. Анастасія Вільхова, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий». На Дніпропетровщині трактором витягли й корову. Налякану, знесилену, але живу. Тварину врятували надзвичайники області. На 101 надійшло повідомлення, що в селищі Мала Костромка Зеленодольської громади у канаву впала корова. А вибратися самотужки не змогла. На допомогу рятувальникам прийшов місцевий, який дав свій трактор. Корову витягли, вона не постраждала. Не минулося в роботі рятувальників і без екзотики. До служби порятунку зателефонувала мешканка Чечелівського району Дніпра. Вона повідомила, що натрапила у своїй квартирі на змію. Виявилось, що в гості до неї завітав рідкісний маїсовий полос. Екзотичного плазуна рятувальники забрали із собою, сподіваючись, що власник швидко знайдеться. Так і сталося. Буквально за півгодини господар рептилії нагодився за своїм улюбленцем. Рятувальники змію віддали і нагадали чоловікові правила утримання таких тварин вдома. На цьому в мене все. Більше новин на нашому сайті та в соцмережах. Сюжети на YouTube. Ми мужня країна. Україна!